Віталій Курдов прийшов подивитися на макет разом з сином Павлом. Хлопець цікавиться технікою, має власну колекцію іграшкових потягів. Це улюблена локація 4-річного Павла. Все його цікавить, любі оті всі мініатюри. Тут його все цікавить. Всі ці мініатюри, все це цікаво, навіть дорослим. Такого ніде не бачили, тим паче в таких масштабах. Тут є на що подивитися, як працює структура міста, механізм з транспортними розв'язками. Мені тут подобається та башня, і потяги, які у них складені фантографи, тобто електричні. Це саморобна модель для розчистки снігу, зроблена з нуля, швидкість 50 км за годину. Ставився позаду локомотив і просто очищувалися шляхи. Тут тільки колеса взяті, все інше з пластмаси, шпон, бляшанка. Пофарбовано і зібрано ось так. Анатолій Шмеляєв розповідає про новостворений вагон з фігурками людьми. От у нього цифра 3, 3 роки нашому городку. Ось, у нього цифра 3, 3 роки нашому містечку. Ну ось це робилось, тортик прикрашали. Це саморобна модель. Спочатку люди у вагоні були просто білі, згодом їх пофарбували. Роботи тут дуже багато, відразу кажу. Це все вручну розфарбовувалося. Сьогодні, в честь трьохріччя макету Dream City, у нас парад теплоходів М-62. Тому що з цього тепловозу починався рух на нашому макеті 3 роки по тому. Сьогодні із різних країн світу тепловози представлені на нашому макеті їх десяток. Це унікальне явище для всього модельного світу України. Тому що таку колекцію тепловозів зібрати, я думаю, навряд чи комусь вдасться. Крім параду потягів, глядачам показали космічний корабель. На наш макет повертається експедиція професора Селезньова. Із космосу привозить нових тварин. Прилетів наш археолог. Там теж на макеті є розкопки. Можливо, щось знайде. До речі, в 1986 році, коли відкрився дитячий світ на Соборній, руками наших хлопців із заводу, трансформаторного заводу, була зроблена така розкішна летюча тарілка посеред зали. Ця тарілка опускалася зверху, відчинялася, там стояли лялькові герої, співали пісні, гралися, там стояв кіт Леопольд, Аліса Селезньова співала пісню, мишенята грали на різних музичних інструментах, збиралася велика кількість дітей. Потім ця іграшка зникла і ось зараз повернулася до нас на макет. У місті мрії можна побачити і знакові для Миколаєва об'єкти – водонапірну вежу і телевежу. Остання, до речі, найвищий об'єкт в Dream City, як і в місті Миколаєві. А діючий макет залізниці наразі найбільший в Україні. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.